Салют, people! З вами Human, мінусовий окупант і мінусовий колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. І ми зі світлом сьогодні. Ну що, друзі, невже Xbox, як і PS5, повернулися до РФ? God of War Ragnarok озвучили українці? РФ забороняє майже всі ігри. А ще подивимося сьогодні на круту ексклюзивну гру від українського розробника та ще багато чого цікавого. Тож, дивитися, я створив. А ви знали, що українська компанія студія Respitcher брала участь у створенні гри God of War Ragnarok? Дивно, правда? Адже тоді логічне запитання: а де ж українська мова, де ж українське озвучування? Ну або хоча б субтитри. Про те, щоб плутанини не було, давайте все розповім. Зі слів AIN.UA, якщо пильно придивитись, то у титрах гри згадується команда Respitcher і один зі спеціалістів синтетичного мовлення Валерій Заблоцький-Дроган. А SEO компанії Олександр Сердюк написав, що це вперше, коли їхню команду позначили в титрах AAA гри. Саме ж Respitcher спеціалізується на генеруванні і клонуванні голосів для індустрії кіно, геймдеву, реклами тощо. Їхні технології використовують нейромережі і дозволяє одній людині говорити голосом іншої. Текст при цьому відтворюється за принципом speech-to-speech, і завдяки саме такому живому мовленню фрази можна одразу правильно інтонувати. Ніколи раніше про все це не чули та не знали? Розповім. Раніше ж команда Respitcher працювала над озвученням Дарта Вейдера в серіалі про Обі-Ван Кенобі, також юного Люка Скайвокера для серіалу Мандалорець, а ще генерувала голос Елвіса для фіналу шоу America's Got Talent 2022. Тож гендиректор Respitcher Олександр Сердюк у Фейсбук розповів, що команда створила досить великий обсяг озвучки у грі. Плюс до кінця поточного року компанія матиме щонайменше кілька великих релізів світового рівня. І надалі цитата: що надзвичайно важливо для нас, те, що кожен масштабний проєкт рівня God of War привертає увагу до України, як до хабу талантів і унікальних технологій світового рівня. Зараз особливо цінно бачити українців у титрах легендарних проєктів, сказав Олександр Сердюк, SEO Respitcher. Ну і якщо ж ми вже з вами почали за бога війни, то от в оглядах гри God of War Ragnarok критики стверджували, що в ній немає кардинальних відмінностей від першої частини в плані геймплея. Однак про графіку цього точно не скажеш. Нова частина серії виглядає набагато краще попередника, що доводить свіже відео від автора YouTube каналу El Analista de Beats. Блогер порівняв God of War 18-го року з нинішнім Ragnarok'ом 22-го по всім параметрам, яким міг. Сюди відноситься фізика, відображення навколишнього середовища, якість текстур, моделі персонажів, частинки тощо. І як зазначає геймдев, то у всіх категоріях сиквел значно перевершує попередню частину франшизи. І це враховуючи, що God of War 4-річної давності вважалося нереально красивою грою. Ну так от, щодо змін, то в плані фізики помітні поліпшені взаємодії з сокири Левіафана з оточенням. Зброя ламає гілки дерев і залишає реалістичні сліди на снігу після китків. А це однозначно покращує понурення в атмосферу усіх 9 світів. Менше з тим, навколишнє середовище в Ragnarok має багато більш промальованої детальності і деталізації. Всі об'єкти ретельніше опрацьовані, що одразу помітно при демонстрації однакових локацій в двох іграх. Те саме можна сказати і за текстури, які мають підвищену роздільну здатність. Але і це не все. Анімація Ragnarok відрізняється підвищеною плавністю і відточеністю, а динамічне і м'яке освітлення підкреслює його атмосферу та стилістику. Ну і вишенька на торті — це particles, які виникають під час візуальних ефектів. Їх кількість та якість зросла надто сильно, і це дуже помітно при застосуванні клинків хаосу. Ну а ми з вами рухаємося далі, і опираючись на інформацію джерела Union, ми бачимо, що польська студія Archon Studios, вона робить настільну гру по третім героям Heroes of Might and Magic 3. У ній будуть використані арти української художниці Яни Венгерової, про що і свідчить ресурс на часі. Тож 15 листопада команда розпочала кампанію на Kickstarter, щоб таким чином долучити бажаючих до спонсорства проєкту. Саму ж гру планують випустити англійською, польською, німецькою та французькою, але можуть додатися інші мови, ну якщо набереться 750 донатів з однієї країни. Настільна ж версія героїв вона буде розрахована на 1 або до 4 гравців і буде у нас релізнута в грудні, але 23-го року. До речі, це вже не перша практика цієї студії. Раніше вони вже не випускали настільну гру по Wolfenstein, а також по всесвіту Masters of the Universe. Ну, друзі, мабуть, все ж таки прийшов час сказати вам правду. Правду, як накачатися.
Треба хавати та качатися. Тобто качатися на стільці від Макдональдс. Саме так, з нагоди виходу нового курячого бургера McCrispy, компанія анонсувала ексклюзивне крісло McCrispy Ultimate Gaming Chair. Але навіщо і що ж тут такого архінового? Ну, від звичайних крісел воно відрізняється не лише брендовим зовнішнім виглядом, але й спеціальними тримачами для напоїв, картоплі фрі та соусів. Проте головною прикрасою тут є спеціальний підігрівач для бургерів, щоб їжа не охолола, поки ви граєте. Однак є маленька проблемка. Наразі крісла у вільному продажі немає і існує воно в єдиному екземплярі. Плюс ще й дістанеться переможцеві спеціального розіграшу, який пройде після 13 червня. Інша ж не дуже приємна деталь, що все ж таки є певний ліміт, хто може брати участь. Лише люди з Великобританії. А я вже бачив, як стаю схожим на Тора з God of War Ragnarok. На жаль. І до речі, якщо не хочете бути як Тор, а краще як Кратос, то залітайте на мій спортивний канал Human Was Gym. В мене там багато цікавих відосів, і невдовзі я планую робити нові. Тож, хто піклується не тільки про свій зовнішній вигляд, а й здоров'я, чекаю вас на каналі Human Was Gym. Ну а тепер дещо таке цікавеньке, від чого я особисто надто сильно кайфанув, що потрібно було використовувати серветки. Ну ви розумієте, про що я. Спираючись на інформацію видання VGC з посиланням на MTN, Sony планує створити гру Horizon MMORPG у партнерстві з південно-корейською студією NC Soft, тобто по мотивам гри Horizon Zero Dawn, не Forza Horizon. Ну для тих, хто не знав або забув, то я нагадаю, що перша частина гри під назвою Horizon Zero Dawn 2017 року та цьогорічний сіквел Horizon Forbidden West створила студія Guerrilla Games, яка належить Sony. А як повідомляє VGC, вона давно планувала розширити Horizon до багатокористувацької гри. А що в нас тут з партнерами з південно-корейської студії? Це в нас NC Soft, яка відома проєктами по типу Lineage, Guild Wars і City of Heroes. Ну а наразі NCsoft шукає розробників ігор для роботи над так званим Project H. VGC додає, що Guerrilla спочатку планувало додати кооператив ще в першу гру Horizon, але його скасували, щоб команда могла зосередитись над іншими частинами франшизи. Менше з тим, Sony також хотіла додати кооператив у Forbidden West, але Guerrilla вирішила зберегти цю ідею для майбутнього проєкту. Ну, не знаю як вам, а мені дуже ця історія нагадує історію з мультиплеєром по грі The Last of Us Part 2. Тож, скоріш за все, це буде окремий масштабний проєкт, або, можливо, навіть якось інтегрують в третю частину Horizon. Менше з тим, минулого року Guerrilla шукала розробників для MMORPG з відкритим світом, тож, можливо, саме для цього проєкту, хоча не факт. Ну а наразі ж студія розробляє ще VR-проєкт по типу Horizon Call of the Mountain для майбутньої гарнітури PlayStation, який вийде у лютому. Ми вже не один раз говорили про це VR-шолом на каналі. Окрім того, Sony працює над кіноадаптацією Horizon для Netflix, а інсайдери повідомляли ще й про створення ремастеру Horizon Zero Dawn для PS5. Ну, я не знаю, друзі, як ви, а особисто я очікую весь будь-який контент, який пов'язаний з Horizon Zero Dawn, де в нас є Елой. Тобто не прив'язка до Елой, а саме до Всесвіту, бо не знаю, як у вас, у мене це було кохання з першого погляду, коли я вперше пограв в неї в ПК. А тепер, друзі, трошечки ексклюзивчика для вас. Нещодавно, друзі, до мене звернувся один з розробників ігор, українець, який випустив вже в гру в Steam, яка називається Time Loop Think Again Beach. А враховуючи, що гра мені зайшла, і що, звичайно, треба підтримувати наших всіх, то я вам сьогодні трошечки, але все ж таки про неї розповім. Ну і, звичайно, залишу активне посилання в описі під відео, щоб ви перейшли, подивилися, придбали собі та пограли. По-перше, в розробника це перший досвід гри, побудовані на наративі, діалогах і катсценах. Він дуже любить наукову фантастику, научпоп та всі ці часові парадокси та концепції. Ну а сам концепт гри з симуляцією інтерактивних переміщень у часі він придумав роки 3 тому. Спочатку представляв її в сучасному східноєвропейському сеттингу, протагоністом мав стати детектив, ну і взагалі це мав бути наполовину горор з реалістичною графікою, більш такий камерний. Але ідея на практиці виявилась надто амбіційною для його одного. І все це з огляду на те, що наш творець не міг кинути основну роботу, щоб робити гру фултайм. Тому у травні він вирішив все ж таки взяти готову вже графіку з гри свого брата-близнюка. Вона називалася Think Again. То була покрокова тактика з видом зверху. І, до речі, після першого ж тижня від початку війни брат видалив свою гру зі Steam із заявою в їхню техпідтримку, що поки
Steam працює з РФ, то він гру не поверне. Наш автор теж намагався заблокувати продажі Time Loop в РФ, але Steam йому відповів, що у них така політика і всі ігри доступні всім людям у світі. Ну, коротше кажучи, бабло для Стіма не пахне. Далі ж, зі слів розробника гри, вже приблизно через місяць після початку роботи він зрозумів, що не зможе вирішити абсолютно всі парадокси і неточності. Або ж це буде коштувати йому високого ступеня лінійності і зажене в рамки. Саме тому в грі є багато умовностей. В результаті довгих роздумів автор прийшов до концепції того, що час у грі детермований, і гравець практично ніяк не впливає на результати. Хоча дослідним шляхом сам створює ланцюжки причинно-наслідкових зв'язків. При цьому розвилка сюжету все ж таки існує, але наприкінці. Причому тут присутня крута українська озвучка. Ну і надалі, з вашого дозволу, я зацитую нашого розробника. Я не відразу вирішив, що окрім англійської озвучки в мене буде ще й українська. На це мене наштовхнув мій брат після першого тесту. Він був присутній на студії зі мною на записі голосів для гри. То справді був незабутній досвід. Ми були шоковані професіоналізмом як звукача, так і акторів. У результаті українська озвучка навіть стала для мене канонічною, так як її режисерувати. Натомість англійською мені записали звичайні фрилансери. Це були 4 особи зі США, Канади та Англії. Найприкріше, що ноунейми із західних країн коштували в 3-4 рази дорожче за українських іменитих професіоналів. І я хочу донести українським розробникам, особливо інді, що зробити хорошу українську озвучку не коштує дорого, а гра починає грати іншими фарбами. Тож, друзі, активне посилання я залишив в описі під відео, сподіваюсь, гра вам сподобається. Менше з тим, якщо гра нормально буде продаватися, то розробник використає кошти для того, щоб створити ще один крутий проєкт. Тобто таймлуп з іншим підзаголовком, з крутішою графікою і проробленим ще більш глибоким сюжетом. І, звичайно, з покращеною опрацьованою симуляцією в переміщенні в часі. Тож давайте допоможемо нашому українському геймдеву. Ну а якщо ви хочете побачити проходження цієї гри, наприклад, то welcome до Human Last кепські стріми мого стрімерського каналу на YouTube. Також можете заглянути ще й на Twitch, там теж багато чого цікавого. Плюс іноді ми ще й проходимо ігри у VR. Це зовсім інший досвід. Ну якщо вам цього мало, то завітайте, будь ласка, на мій IT-канал HumanVaz, де ми робимо і огляди, і тести, і багато чого цікавого з приводу заліза на ПК. А тим часом студія Striking Distance, до яких входять розробники Dead Space, опублікувало ще один щоденник розробників. Ну, звичайно, по грі The Callisto Protocol. Сам же ролик присвятили темі страху як такого загалом, а також які інструменти використовуються, щоб лякати нас, гравців. Тож на відео з'явилася глава команди Глен Скофілд і багато відомих творців в жанрі жаху. Наприклад, автор коміксу «Ходячі мерці», це в нас Роберт Кіркман, режисер Алекс Гілліс і творець «П'ятниця 13» Шон Кеннінген. Зі слів Юніан, у ролику розробники і гості розповіли, що кожна людина відчуває страх в той чи інший момент свого життя. Саме це почуття і змушує діяти неординарно і відкривати в собі приховані раніше сторони. І от саме на описані принципи і спиралась Striking Distance при створенні The Callisto Protocol. Ще один важливий інструмент, за допомогою якого і буде гра лякати нас з вами, геймерів-користувачів, це безпорадність нашого головного персонажу. Джейкоб Лі не якийсь тренований боєць зі спеціальною підготовкою і навичками виживання. Він звичайна людина, яка опинилась в критичній ситуації і змушена битися в небезпечними монстрами. В принципі, тут нічого нового, адже Айзек з мертвого космосу теж був не бійцем. Тож, що нам тут хочуть подати нового, ну, ми побачимо вже 2 грудня. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, що вже в середині жовтня керівник розробки Plague Tale Requiem, тобто Кевін Шото, він повідомив, що подальша доля серії залежить від фанатів. Тож Asobo Studio буде дивитися, наскільки сиквел сподобається аудиторії, і на основі реакції користувачів прийме рішення. Проте, як стало відомо з опису вакансій на сайті, все ж таки вони планують далі працювати над франшизою. Для майбутнього виробництва ми шукаємо старшого геймдизайнера, який посилить команду, яка створила A Plague Tale Requiem на стадії попереднього виробництва. Саме це написано на офіційному сайті Asobo. Менше з тим, на створення 3-ї гри у франшизі вказує ще один факт. Старший геймдизайнер, якого шукає Asobo, повинен бути знайомий з Innocence та Requiem. А таку вимогу зазвичай вказують, якщо створюють продовження конкретної серії. Тож нам з вами залишається почекати нової інформації. Чи то витоки, чи то офіційно. Ну і знову про те, що ж там так сильно муляє Оркастану. Автор внесеного на розгляд до Держдурії законопроекту про заборону пропаганди ЛГБТ, насильства та жорстокості в комп'ютерних іграх, вона ж Яна Лантратова, оголосила зразковий список ігор із забороненими, на її думку, речами. У законопроєкті, який передбачає штрафи до фізичних та юридичних осіб, під заборону потрапляють ігри, у яких є жорстокість та насильство. Ну а також представники ЛГБТ. І, будь ласка, ось які ігри рузня вважає не ок.
BioShock, Assassin's Creed, усі частини, Borderlands Divinity Origin Sin 2, Dragon Age, усі частини, Life is Strange, The Last of Us, теж всі частини, Fallout, Apex Legends, RimWorld, Overwatch та інші. У подібних іграх, як заявила депутатка, демонструють привабливий бік одностатевих стосунків. Хоча при цьому Ландратова не вважає за шкоду грати за персонажа не своєї статі. Тож любителі MMORPG, ще розшифровується дуже комічно, Many Men Online Role-Playing Girls, вони не постраждають. Окей, засуджувати хворих ми з вами не будемо, тому рухаємося далі. Анімаційний серіал Dragon Age Absolution від Netflix і BioWare анонсували ще в червні поточного року. А от нещодавно творці картини випустили свіжий трейлер з датою релізу і оголосили акторський склад. Шоу, до речі, вийде вже 9 грудня. Тож історія в картині вона обертається навколо ельфійки Міріам, яка була рабинею. І перші кадри свіжого трейлера показують її складне дитинство та зустріч з кількома персонажами. Коли пограбування наймогутнішої людини в Тавінтері йде не за планом, ельфійці Міріам доводиться боротися за виживання. Щоб врятувати себе і друзів, Міріам доводиться зіткнутися з трагічним минулим, від якого вона втікала все життя. І ось саме в це вказано в описі анімаційного шоу. Новий трейлер також продемонстрував, що в Dragon Age Absolution користувачі побачать героїв з ігрової франшизи. Тобто мова йде про орлесянського барда Леліану і Касандру Пентагаст, одну з шукачок істини. І вже наявність цих персонажів натякає на розвиток сюжету серіалу паралельно з Dragon Age Inquisition. Тож швидше за все, історія також буде пов'язана з Dragon Age Dreadwolf, новою RPG у франшизі. Нещодавно ми з вами говорили про те, що плойка від майків вони повернулися в парашку ще й наче офіційно. І невже це тепер спіткає чи вже спіткало Xbox від майків? Давайте подивимось. Тож так, після тихого повернення ліцензіованих консолей PlayStation 5 на російський ринок підтяглися і сертифіковані Xbox Series S та X. А новину про це опублікував інформаційний портал «Ізвістія». Тож, за словами джерела порталу, сертифікацією консолей займається сама компанія Microsoft, але робить вона це не безпосередньо через дистриб'юторів. А я вам нагадаю, що офіційно майки пішли з Росії і навіть не дають змогу працювати нормально з Windows 11. Проте сертифіковані Ростестом консолі вдалося виявити у великих магазинах на кшталт M-Video Eldorado, Techline24, Комусі, Озон і Яндекс.Маркет. Всі зелені коробки оригінальні та мають необхідні документи, а також гарантійну підтримку та правила повернення у разі потреби. Це взагалі що? Майки кормлять хом'яків? Думали, що ми не дізнаємося? Як взагалі все це сприймати? Подвійні стандарти? Я не розумію. Що з вами не так? Тим часом багатостраждальний шутер Battlefield 2042 з початком третього сезону піде у передплатні сервіси Game Pass Ultimate та EA Play. Однак і в цьому рішенні Electronic Arts спізнилися, адже Warzone 2 виходить вже 16 листопаду безкоштовно. З новим же сезоном у Battlefield 2042 будуть великі події, а ще покращення, які відбудуться вже 22 листопада. Проте, хоч гру і активно підтримує видавець, аудиторія обере старий добрий Battlefield 1. Ну і треба врахувати, що прямий конкурент Battlefield від Activision Blizzard відірвався так далеко, що EA залишається змагатися лише з 343 Industries. Ну а Warzone 2 вийшов вже 16 листопада з 3 основними режимами: КБ від першої особи, КБ від третьої особи та мод DMZ, який розрахований на любителів виконувати місії та збирати збірки. Так, скажіть мені, гру Steel Rising пам'ятаєте? Нещодавно вийшла. Добре, адже через 2 місяці після релізу видавець Након та розробник Spiders нещодавно випустив перший додаток Cagliostro Secrets для рольового Souls-like екшену Steel Rising. А щоб відзначити цю подію, компанією був випущений новий трейлер, що показує деякі особливості DLC. Тож доповнення Cagliostro Secrets дозволить фанатам дізнатися захоплюючу історію про графа Каліостро, який був агентом короля. А ще відкривається можливість відвідати нову локацію Госпіталь Сен-Луї та перевірити свої навички у битві з новими видами супротивників. Крім цього, частиною доповнення є ще нова зброя та костюм. Але варто врахувати, що DLC стане доступним лише після проходження певного рівня основної гри під назвою Бастилія. Ну то що? Тодд Говард знову продав Skyrim. Каталог ігор, доступних в рамках підписки PlayStation Plus Extra і Premium, у листопаді поповниться новими проєктами, серед яких є The Elder Scrolls 5 Skyrim Special Edition, Tom Clancy's Rainbow Six Siege, Kingdom Hearts 3, What Remains of Edith Finch, Ratchet & Clank і багато інших. Ну а повний список нових ігор, доступних для предплатників PlayStation Plus Extra та Premium, перед вашими очима. Тож можете ознайомитись, якщо вам цікаво.
Ну і останнє, друзі, на сьогодні трошечки, але цікавеньке про вікінгів. Нещодавно у Steam вийшло в ранній доступ Land of the Vikings від студії Labs Games і видавця Iceberg Interactive. Тож вам належить виступити в ролі Ярлу та облаштувати побут та процвітання своїх вікінгів. Гра запропонує симпатичну графіку та глибоку економічну систему. Але головною особливістю гри розробники відрізняють унікальність кожного мешканця села. Будь-який юніт має 20 характеристик, створюючи величезний простір для різноманітності. Хтось дуже сильний, а хтось прекрасний ззовні. Від цього залежить ефективність виконання певних робіт, тому гравцям належить врахувати характеристики мешканців при плануванні. Долучайтесь також до нашого Discord сервера Human Вас, там багато чого цікавого. Ну а тим, хто хоче і має змогу нас підтримати фінансово, у нас є Patreon, спонсорство YouTube та звичайні донати через Donatello, активні посилання в описі під відео. Таким чином ви нам допомагаєте виживати наразі в YouTube під час війни. Ну, кажу як є. Тож, якщо є бажання та можливість, $1 з підпискою, наприклад, на тому ж патроні на місяць більш ніж достатньо. Просто щоб у вас було трошечки побільше. Бо наразі складненько. Ну, як є. Дякую вам, що ви додивились до кінця, щиро вам вдячний. З вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфової вам гри.